Дорогі долиняни, мешканці нашої громади, друзі, сьогодні ми починаємо новий проект, нову ініціативу, яка повинна стати початком грандіозних змін в нашій громаді. Кожна людина має мрію. І взагалі жити без мрії – це неправильно, це не життя. І ми, люди, відрізняємось, напевно, від тварин тим, що ми вміємо любити, мріяти, творити. В чому полягає ідея? Ми хочемо зібрати ваші ідеї, ваші мрії, що б ви хотіли побачити через 4 роки, під кінець каденції. Приймаються будь-які ідеї, найсміливіші, найфантастичніші. Їх, напевно, може бути дуже багато, тому ми чекаємо від вас ідей і пропозицій. Тих, які ви маєте, які ви виношуєте, напевно, частину свого життя, які з якихось причин ще не реалізовані. Ми готові їх розглянути, втілити в життя, реалізувати в нашій громаді і в нашому місті. Звісно, не всі ідеї, не всі пропозиції ми зможемо реалізувати, але деякі, найцікавіші, я впевнений, неодмінно ми втілимо в життя. Подавайте всі ідеї. Найбожевільніші, найсміливіші, найфантастичніші. Можливо, саме ваша ідея буде реалізована, і ви зможете цим пишатися, що, власне, ви її продукували, її породили. І разом спільно із міською владою, з усіма жителями змогли її втілити в життя. З самого дитинства я мріяв літати. І це було таке бажання і відчуття, яке часто мені снилося, що я весні літаю. І відтоді я для себе зрозумів, що треба навчитися літати. І люди взагалі-то створені для того, щоб літати. Під закінчення школи, я вже не пам'ятаю, був це 8 чи 9 клас, ми відпочивали в горах, проводили табори, і там були люди, то була Луквиця, Бориченський район, і там були люди, які літали ще з радянських часів. Я перший раз побачив, що таке літальний апарат, що таке дельтаплан, що можна от взяти, вийти на гору, розкласти оце чудо, яке там складається з трубок, тросів і парусу, зробити декілька кроків і полетіти. Це було величезне захоплення. Я не міг тоді ні дихати, ні якихось інших емоцій проявляти. Просто відкриті очі і величезне захоплення. Я зрозумів, що це моє, і я буду літати. Як ж втілити мрію? Дуже просто. Треба працювати кожен день. Треба жити з цією мрією, спати з цією мрією, ходити з цією мрією, спілкуватися з цією мрією і всім розказувати про цю мрію. І тоді вона може бути реалізована, коли вкладаєш своє життя, час, здоров'я, всі відпустки і так далі. Частина мрії здійснилася. Я літаю на різних літальних апаратах, на парапланах, дельтапланах, літаках і всіх решту, які літають. Але це тільки частина мрії. Наступна частина – це не тільки літати самому, там чи з невеликим колом друзів. Хочу, щоб максимальна кількість людей могла літати. Дивитися на цю красу землі, на красу нашої громади з висоти пташиного польоту. Тому вважаю, що наше місто, наша громада повинна мати свій аеропорт. Принаймні аеродром, де можна буде приїхати, де можна буде політати, де можна буде відчути оцю, цю красу. І це неповторне відчуття польоту, в тому числі і вільного польоту. Ми зараз працюємо над пошуком і вже розглядаємо декілька варіантів відведення земельної ділянки для злітно-посадкової смуги. Переконаний, що в наступному році ми вже почнемо якісь підготовчі роботи і в невдовжому часі, напевно, під кінець каденції, роки 2-3, ми будемо мати злітно-посадкову смугу і свій аеродром. Я вважаю, що кожне порядне місто
повинно мати свій аеродром. Тим більше це питання не тільки відчуттів і не тільки відпочинку, це питання розвитку туризму, це питання санавіації і інших корисних речей, які можуть дати нам такий проєкт. Я розказав вам про свою мрію, про етапи її втілення, а тепер ви розкажіть про свої мрії.